Всім привіт! Я Яся, і я вперше в житті знімаю влог. У цьому влозі я хочу показати свій звичайний день зараз. І я от задумалась, що наскільки буде класно мені самі передивлятись цей влог через рік, через два. Це буде так цікаво дійсно спостерігати. Ну от я просто впущу вас зараз в моє життя, а через там два роки я буду пригадувати, і це дуже класно. Тому якщо ви хочете, якщо у вас виникала думка завести там блог, знімати на YouTube, знімати в TikTok, там в Telegram створити свій канал, будь-що, створіть. В будь-якому випадку ви потім передивитесь це з часом, і це буде цікаво вже вам. І взагалі, якщо одній людині цікаво там ваше відео, якщо ви одній людині допомогли, якщо одній людині корисно, то ви вже зробили це недаремно. Тому починайте також, як я, наприклад, YouTube роблю. І от мені зараз, мене це дуже запалює, це щось нове у житті, і воно завжди додає нових емоцій, нових якихось вражень, і це завжди класно. Зараз вечір, знімати влог я буду завтра, і зараз я вже зробила собі нічну масочку, поприбираю, бо хочу прокинутися вже в чистій кімнаті, і щоб на це в мене не йшло ні енергії, ні часу, тому побачимося завтра. Я не можу сказати, що це найкращий ранок у моєму житті. Я дуже багато напланувала собі. І в результаті, ну, на сьогоднішній день. І в результаті у мене якось нема того запалу, якого я очікувала вчора, пишучи план. Але я хочу вам розказати, ну, і планувала вчора, розказати вам про те, як я планую день. А я поїм трохи спочатку. Так, розповідаю про планування. Я його запровадила недавно, але схема реально класна. І суть тут в тому, що у вас в дні має бути три етапи. Неважливо їх порядок, але от три етапи мають бути у вашому дні. Перше – це наповнення. Наповнення голови своєю інформацією. Це може бути будь-що. Там книги, курси, університет, ще щось, спілкування з якоюсь людиною, від якої ви багато берете нового, якісь фільми наукові, не знаю. Тобто все, що вам дає нову інформацію. Другий етап – це створення, коли ви вже цю інформацію всю аналізуєте і створюєте щось нове. Сюди може входити ваша основний ваш вид діяльності, робота. І третій етап також дуже важливий, про який багато хто забуває, це відновлення. Тобто ми маємо відновитись і головою, і тілом. Сюди я включаю спорт, йогу, медитації, догляд за собою, прогулянки, ну, відпочинок якийсь, медитації, я вже казала, здається. Ну, коротше, ось такі от речі. Раджу спробувати робити план дня саме таким. Я зараз сфарбувалася і думала розказувати вам про те, що в мене немає енергії, але треба продовжувати щось робити, типу не сидіти в телефоні у такі дні. Але от я нафарбувалась, типу я зібралась, і в мене з'явилася енергія. Коротше, отак. Зараз я йду відносити посилки мої на пошту, відправку робити, і трошки погуляю. А ще я хочу чай і морозиво. Нещодавно я ввела собі звичку кожен день кудись виходити, або в заклади, або просто гуляти.
І крім того, що це зробило моє життя цікавішим, я також почала спостерігати за життям людей навколо. І от сьогодні, коли я сиділа в закладі, туди зайшла одна жінка, і я не знаю, як це пояснити, але від неї дійсно була дуже сильна енергетика, яка, ну от я відчувала її присутність, хоча я її не бачила, вона сиділа там за 2 метри від мене. І це дійсно одна з моїх таких мрій, настільки пропрацювати цю енергетику, щоб люди відчували мою присутність, як тільки я входжу. Зараз я практикую англійську просто голосових з дівчинкою. Це дуже класно, дієво і цікаво насправді. По-перше, я дуже-дуже рада, що у мене вже 12 підписників на Ютубі. Це щось нове, що приносить мені задоволення і нові емоції. І якщо ви вагаєтеся щось зробити нове чи не зробити, піти у свій страх чи не піти, я вам кажу, як ваша подруга, що треба йти, і буде все класно. Як мінімум, це новий досвід. І так, а зараз я буду лазити по Пінтересту і робити собі візуал приблизний для мого магазину, бо зараз я не задоволена. Ось, у мене дуже все так якось. Ну, отут от мені прям я в захваті, як все гарно. А ось тут нове мене не задовільняє, тому я буду зараз в Пінтересті шукати якісь референси. Дуже мені подобається мій Пінтерест. Краса, краса. Зробила візуал, кожного разу чомусь мені дається супер важко, я це відтягую постійно. І зараз я хочу позайматися пілатесом, у мене якась в тілі втома, і я знаю, що коли я позаймаюся, то в мене буде більше енергії. Раніше я розповідала вам про схему, по якій я планую свій день, і от зараз я відчуваю себе не дуже зарядженою, не дуже в мене багато сил, але я розумію, що всі три, якби, сфери, я на них приділила увагу і зараз максимально буду займатися відновленням. Тож, ось так. Це мені подобається, це планування, що не кожен день буде суперпродуктивним, але кожен день я зроблю крок до своєї цілі. Зробила тренування, якщо чесно, то я ледь не зупинилась на половині, але все-таки закінчила. Зараз йду в душ. Зараз я йду, вже біжу за сестрою, бо трохи запізнююсь. І ось так пройшов мій день, в принципі. Дійсно, зазвичай дні у мене проходять саме так. Інколи може бути багато енергії, інколи мало. До цього просто треба звикнути. І не вимагати від себе те, чого ти не можеш дати. Я відкриваю ці двері. Дякую вам всім за перегляд. Мені дуже сподобалось знімати. Взагалі це дійсно якесь нове моє хобі, яке приносить мені дуже сильне задоволення. Будуть нові відео, у мене вже є нові якби ідеї, тому чекайте. Пряме включення. Ми хотіли зелений або білий зефір. Зеленого не було, я взяла білий і рожевий. Що ми отримали? Ну, мені його набирала працівниця. Так, рожевий. Ну, ладно, добре. Як? Як два рожевих?